Вітаю! Сьогодні ми ознайомимося з таким рішенням кібербезпеки, як Cisco Duo. Що ж, почнемо. Cisco Duo – це рішення від компанії Cisco для багатофакторної автентифікації, що допоможе організаціям підвищити рівень безпеки шляхом перевірки особи користувача. Відноситься до класу рішень Identity and Access Management. Рішення забезпечує повний контроль над тим, хто і як отримує доступ до важливих ресурсів, допомагаючи захистити бізнес від сучасних загроз. Cisco Duo надає різноманітний набір методів автентифікації, такі як пуш-повідомлення, телефонний дзвінок, біометрія, програмні апаратні токени та інші методи автентифікації. Cisco Duo надає можливості для налаштування автентифікації на основі аналізу ризиків. Алгоритм аналізує історію автентифікації користувача, враховуючи IP-геолокацію, час запиту, відбитки Wi-Fi та інші метрики. Якщо виявлено аномалії, наприклад, невідповідність країни між пристроєм доступу та автентифікації, користувачу пропонується пройти посилену автентифікацію із використанням найбезпечніших методів. Наприклад, Duo Push з підтвердженням. На відміну від звичайного Duo Push, користувачеві необхідно ввести код від 3 до 6 символів для підтвердження запиту. Якщо автентифікація не вдається, або спроба позначена як шахрайську, всі дії фіксуються для подальшого аналізу. Якщо автентифікація успішно пройдена і користувача підтверджено, йому надається доступ до системи. Компанія Cisco рекомендує почати з впровадження багатофакторної автентифікації для VPN, хмар, поштових сервісів. Після впровадити для служб і сервісів як SSH, VMware, сервісів єдиного входу та інших third-party сервісів. Однією з головних особливостей Cisco Duo є його здатність надавати віддалений доступ без VPN, забезпечуючи при цьому безпеку. Користувач ініціює HTTPS-з'єднання зі шлюзом Duo Network Gateway, надалі DNG, і вводить свої облікові дані для первинної автентифікації. Після цього DNG передає запит до Duo Cloud Service через захищене TCP-з'єднання. Користувач проходить двофакторну автентифікацію за допомогою Duo, наприклад, через пуш-сповіщення. Duo Cloud Service перевіряє автентифікацію, підтверджує її та надсилає відповідь на DNG. Після успішного завершення всіх етапів користувачу надається доступ до системи. Cisco Duo – це надійний інструмент для безпечного доступу до корпоративних ресурсів. Завдяки технології Single Sign-On ви можете входити до всіх необхідних додатків, таких як Amazon, Box, Salesforce, після єдиного входу. Cisco Duo надає можливість визначити політики доступу для груп користувачів і для кожної програми, щоб підвищити безпеку без шкоди для кінцевого користувача. Для цього можна створити глобальні політики, які діятимуть на усіх користувачів або пристрої. Можна створити групові політики, наприклад, для групи бухгалтерів, і також доступні окремі політики для користувача або пристрою відносно його версії операційної системи, місцезнаходження тощо. І також окремо можна налаштувати політику доступу для нових користувачів. Cisco Duo відстежує версії операційних систем, браузерів і плагінів на пристроях, які отримують доступ до ваших ресурсів, і надає підсумковий перегляд на сторінці Device Insight. На дашбордах відображаються журнали автентифікації, що містять інформацію про останні 10 спроб входу, а також дата і час доступу, чи була автентифікація успішною чи ні, ім'я користувача і до якої програми був надан доступ. Також рішення надає панель для керування користувачами в системі. На панелі відображається загальна статистика та таблиця для редагування користувачів. У разі потреби користувачу можливо змінювати статус активності в системі. Статус можна змінювати на активний, обхід другого фактору та деактивований. Додавати користувачів в систему можна різними способами.
синхронізація з Active Directory, самостійна реєстрація користувачем та ручне додавання адміністратором. Що ж, дякуємо за увагу і перейдемо до демо. При вході на панель адміністрування потрапляємо на головну сторінку. Cisco Duo відображає загальну статистику по користувачам, по кінцевим точкам, відображає графік автентифікації за останні 2 доби і також надає більш детальний опис автентифікації користувачів з відображенням успішності, неуспішності автентифікації, який користувач і до якого додатку отримав доступ. Якщо ж потрібно більш детально проаналізувати стан кінцевих точок, це можна зробити в вкладці Devices, Device Insight. На цій сторінці відобразиться більш детальна статистика, де можна відфільтрувати довірені пристрої, недовірені пристрої або повністю загальну статистику, відображення за операційними системами наших кінцевих точок. Також надається статистика того, з яких пристроїв виконувалася автентифікація і чи встановлена остання версія операційних систем, чи використовуються пристрої з застарілою версією браузерів, також надається статистика, і пристрої, які використовують застарілі версії плагінів. Що ж, з аналізом пристроїв розібралися, перейдемо до налаштувань користувачів. Для керування користувачами переходимо до вкладки Users. На цій вкладці відображається загальна статистика по користувачам, скільки всього користувачів, скільки активних, неактивних, скільки заблокованих. Також виводиться список з користувачами, де відображається загальна інформація, така як ім'я користувача, поштова скринька, статус його та остання автентифікація. Для того, щоб додати користувачів, це, в принципі, можна зробити декілька способами. Один з таких – це додавання вручну адміністратором, заповнивши всі необхідні поля. Також можна імпортувати користувачів за допомогою CSV файлу. І ще один спосіб – це синхронізація з Active Directory. Якщо вже налаштоване і використовується середовище Active Directory, воно просто синхронізується з Cisco Duo, і всі користувачі переносяться до системи Cisco Duo. Тепер налаштуємо політики. Для налаштування політик переходимо до вкладки Policy. Треба розуміти, що Cisco створює глобальну політику, яка використовується за замовченням, і цю політику можна налаштовувати відносно додатків або користувачів чи груп користувачів. Але це досить незручно, і бувають ситуації, коли треба зробити політику конкретно під якийсь випадок. Тому для цього є налаштування власних політик. Розберемо основні моменти створення власної політики. В Policy Name вводимо ім'я політики. New User Policy відноситься до нових незареєстрованих в системі користувачів. Це або запит на реєстрацію, обхід двофакторної автентифікації, або заборона доступу незареєстрованим користувачам. Authentication Policy відноситься до доступу до програм, захищених Cisco Duo. Це або запит від користувача двофакторної автентифікації, обхід двофакторної автентифікації, надання доступу без неї, або блокування автентифікації всіма користувачами. Також, якщо, наприклад, всі користувачі знаходяться в межах однієї країни, і ми знаємо, що з іншої країни ніхто не буде намагатися отримати доступ,
Можна налаштувати, що, наприклад, усі користувачі з України будуть отримувати доступ без двофакторної аутентифікації, адже вони знаходяться в робочому офісі і пройшли контроль доступу. А для всіх інших країн блокувати доступ. І таким чином зменшити ризик проникнення в систему. Далі пристрої. Можна налаштувати політику за довіреністю пристрою. Якщо пристрій керується системою Duo, то доступ буде надано. Також налаштування на основі агента Duo Desktop, що встановлюється на кінцевих пристроях. Запам'ятовування пристрою. Якщо користувач підтвердив, що це його пристрій, протягом 5 годин повторна автентифікація не буде потрібна. Політика на основі операційних систем, наприклад, дозволення використання тільки Android і Windows операційних систем, налаштування браузерів, доступ тільки з Chrome, Firefox і налаштування версій плагінів Flash, Java. Наступним кроком налаштування політик для мережі. Якщо ми знаємо, що користувачі працюють з офісу, можна вказати мережу, ввести певний діапазон IP-адрес і дозволити доступ тільки з цих IP-адрес. А для всіх інших блокувати доступ, або ж блокувати доступ тільки для певних мереж. Якщо ж користувач використовує проксі, VPN, можна налаштувати, що доступ йому буде заблокований, або потрібність в двофакторній автентифікації. Наступним кроком налаштування автентифікаторів. Алгоритм на основі сигналів ризику. Якщо ж, наприклад, на користувача надходить занадто багато запитів, Cisco Duo вибере найбезпечніші методи автентифікації, наприклад, перевірений Duo Push. І якщо користувач раптом підтвердив доступ, йому необхідно буде ввести код від 3 до 6 символів, довжину якого можна налаштувати. Також налаштовуються методи автентифікації, біометричні дані, Duo-сповіщення, SMS, дзвінок, налаштування версій мобільного застосунку, або ж це нагадування про оновлення, або блокування від певної версії. Якщо пристрій було рутовано, то доступ можна заблокувати. Якщо на пристрої не встановлено блокування екрану, також можна не дозволити доступ. Пристрої Android, які використовуються без шифрування диску, і запит на біометричне підтвердження у разі сповіщення Duo. В принципі, це всі моменти, які налаштовуються в власних політиках. І тепер, коли налаштували власну політику, переходимо до захисту додатків. Це робиться в панелі Applications. Натискаємо Protect Application і вибираємо доступний додаток з списку інтеграції. До кожного додатку додається документація, в якій показуються скріншоти, інколи діаграми і відео, і повністю описан процес інтеграції. Повернемося до додатків. Наприклад, хочемо захистити Iris. Натискаємо Protect, переходимо до налаштування і можемо побачити, що політика може бути застосована до групи користувачів. Наприклад, наша налаштована політика буде використовуватися тільки для певної групи, або ж цю політику можна застосувати до додатку, і всі користувачі будуть діяти згідно цієї політики. Як було зазначено, глобальна політика використовується за замовченням, її також можна налаштувати, або при застосуванні нашої власної політики певні зміни, зазначені в ній, будуть відображатися на глобальній політиці. І на цьому, власне, все.
Пройшлися і розібрали основні моменти по налаштуванні навігації в Cisco Duo. Усім дякую за увагу.